Велика лежа у Соловйова. Путін закриє канал пропагандиста. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я с моей биографией, с моей генетикой начинаю нашому государству не довіряти. Путін намагається втекти, він дуже боїться курської розв'язки. Рашист Полинков назвав строковиків, яких українці взяли в полон на Курщині, зрадниками і закликає їх не міняти. Скажу, може бути, неприємну річ для многих, тим більше родителей цих парней, які знаходяться в плену. Ну їх не можна міняти. Нельзя, потому что они сдались без боя. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Велика лежа у Соловйова. Просто уявіть собі, на його каналі у прямому ефірі ранкового шоу пропагандист Євстафєв насмілився звинуватити Путіна у провалах останніх кількох місяців. Схоже, хтось щойно виграв путівку у табори. Я вам так скажу. Нашій власті весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходоваться так, как он расходовался последние два с половиной месяца, я боюсь, нас ждуть дуже великі політичні проблеми. Ми чекаємо на це вже довгі 3 роки, але росіяни постійно доводять, що можуть проковтнути все, що завгодно, якщо просто поставити біля них автозак. Я ведь дуже лояльний чоловік. Мені дуже хочеться вірити нашому государству. Ну, навіть я з моєю біографією, з моєю генетикою починаю нашому государству не довіряти. А чого ж це? Може тому, що так зване СВО йде точно не за планом? Чи, мабуть, через те, що замість нових областей ви отримуєте нові угруповання військ у Білгороді і Курську? Або, либонь, тому, що Путін обіцяв, що строковики не будуть воювати, а вони воюють повним ходом? Так зразу всіх причини не згадаєш, так яка конкретно? Поки Курська область полихає синім полум'ям, влада так званої Росії робить усе, щоб захистити своїх громадян. Путін навіть відклав всі свої, ну, дуже важливі справи, щоб відправитись у поїздку. Ні, не в Курськ. Ви що? Він просто поїхав у турне Росію, щоб показати по телевізору, як його всі люблять. Бункерний навіть у Чечні побував, і ви уявіть собі, назвав самого себе піхотинцем. Куди, що строк життя у нього точно не такий самий, як у російських піхотинців. Ми всі піхотинці. Ми всі в цьому сенсі в однаковому положенні. Не забула Мілі про жертв Беслана. Круто виходить, сам зробив трагедію, а потім раз на кілька років приїздиш, виразіть соболєзнування. І всі тебе люблять. Звісно, це трагедія, безусловно, останеться незаживающей раной в исторической памяти всей России. Что касается вот тех противников и врагов наших, о которых я вспоминал, то они продолжают эту работу с попыткой раскачать нашу страну. Это очевидно. И так как мы боролись с террористами, нам сегодня приходится бороться с теми, кто творит преступления в Курской области, в Донбасі, в Новоросії. Так, ви правильно зрозуміли. Родичам тих, кого вбили спецназівці за наказом самого Путіна, він розповідає, які ж страшні вороги в Україні. А те, що розповідає він це все, буквально ігноруючи Курську область, і те, що його армія там потрапила в оточення, то вже деталі, які до справи не мають жодного стосунку. Рашист Михаил Полынков експертно подивився на фотографії якогось укрепрайону російської оборони і експертно дійшов до думки, що строковики, яких кинули на призволяще проти регулярної армії, не обороняли його. А відповідно міняти їх не можна, це ж предателі. Я просто теж вчора бачив наш укрепрайон, такий построєний, добротний, шикарний, можна сказати, війна в стилі лакшері. Без вообще вида, что он как-то оборонялся. Скажу, может быть, это неприятную вещь для многих, тем более родителей этих парней, которые находятся в плену.
Ну їх нельзя міняти. Нельзя, тому що вони здались без бою. Ми не розуміємо, як російський народ може терпіти подібні речі. У будь-якій нормальній країні генерали, які відправили на смерть строковиків, вже повісились. А такого балабола, як Поленков, вже б розірвали на шматки. Але, походу, росіянам подобається, що влада використовує їх суто як м'ясний ресурс. Тоді хто ми такі, щоб цьому заважати? Ростовська область останнім часом погано спить. Можливо, всьому виною совість через те, що вони не намагаються зупинити війну. Або, що реалістичніше, наслідки цієї самої війни. Поле повністю горить. О, взорвали. Ракета прилетіла. Ех, ніщо так не бадьорить зранку, як приліт української ракети по російській системі ППО. До речі, дякуємо за звіт. Тепер наші хлопці точно знають, що ми попали в ціль. Хоча, направду, страждає від дронової демократії не тільки якась там Ростовська область. Цієї ж ночі відбулася наймасштабніша атака дронів на Москву, про це казав мер міста Собянін. Міноборони звітує про збиття 45 дронів, але ж ми з вами знаємо, як вони все збивають. Тож чекаємо на відосики. Абті Алаудінов, також відомий як Лапті Аладіна або Агент 47, зламав усі плани підступного НАТО. Виявляється, Захід через Україну намагався досягти у Курській області якихось цілей. Але нічого в них не вийшло. Які були цілі, це, звісно, окрема тема. Можливо, він потім поділиться на OnlyFans. Факт заключається в тому, що бліцкрік Америки, Англії, блока НАТО через украинские формирования, он им не удался, потому что цель основная, она не достигнута. А то, что они зашли на территорию населенных пунктов, которые, в принципе, никем и не были защищены, это были абсолютно мирные населенные пункты. Так, це ви мали ці населені пункти захищати, а не сидіти в ефірі на ТБ і локшину на вуха росіянам вішати. Цікаво виходить, строковиками вони пожертвували, а потім, щоб не відповідати за це, почали розповідати, що і не було ніякої оборони. От побачте. Потім вони скажуть, що строковики пішли у самоволку, і тому влада за них відповідальність не несе. Депутат Мілонов, який явно у своєму житті не бідував, пропонує батькам, які не можуть забезпечити своїх дітей, відправитись на війну гарматним м'ясом. При цьому ще й розповідає, що він сам солдат, але, звісно, його фронт тут, а ваш фронт в Україні, бо так треба. Хтось же має країну обкрадати. Я вам, як реальний солдат, можу сказати, що пускай він йде, я отрабатую. Ні, ви не реальний солдат, ви наполовину депутат. Хорошо, наполовину. От можна я, друга моя половина, може, не лучше, не самая большая, но скажет, что если этот человек не платит своим детям, не содержит, не кормит своих детей, ссылаясь на то, что ему негде жить, негде работать, что у него нету денег, ему предлагается достойная работа, которая превратит его из пса обосранного, извините меня, который не платит своим детям, нормального человека. Круто виходить спочатку розвалити всю економіку країни, щоб людям було тупо ніде працювати, потім посилити інфляцію, прибрати соціальну допомогу, розвести культ «дал Бог зайку дасти лужайку», і потім всі, хто не зможе платити, загрести гарматним м'ясом. Профіт. Оце ми розуміємо, бізнесмен. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.